хотів би погодитись з попередником дещо, оскільки раніше, на початку нашого ток-шоу показували розвиток проблеми алкоголізму, то дійсно з другої половини 70-х років, коли на державному рівні робилися наміри якось вилікувати суспільство своїми методами, але дещо понизилася ця проблема, але згодом пішла до верху. І якщо брати з точки зору церкви, то звичайно церква підтримує тільки здоровий спосіб життя, адже, як кажуть в народі, здоровому тілі здоровий дух. Якщо здорова нація, то вона і буде і здорова, і духовна. А ще я собі згадав, і тут в книжці, ці методичці є, про те, що є такий вислів: «Пий, але не впивайся». Насправді такого в Біблії немає, і є тільки це перекручення слів апостола Павла, який писав до Ефесян: «Не впивайтеся вином, від якого буває розпуста». Одна сторона, коли п'єш вино, іншому, коли вже зловживаєш вином. І дуже багато цитат є, як в старому і в новому заповіті, про те, що про вживання вина. Але ставляться такі рамки, як своєчасно, помірно, такі межі, в яких дозволено пити вино. І ось, наприклад, коли апостол Павло писав до свого побратима Тимофія: «Надалі пий не одну воду, а вживай небагато вина заради шлунка твого і частих твоїх недуг». Тобто, якби не забороняється, але є міри. І коли людина вживає вино і зловживає ним, тоді вино вже починає керувати тією людиною. І це вже є проблема. Його потрібно вирішувати. Дякую, бачу.